Вітання з Тайваню, друзі. Мене звати Орзуб, і я приїхав у цю східноазійську державу для того, аби вибудовувати тісніші зв'язки між Україною і Тайванем. Як ви знаєте, наші держави перебувають у відносно подібній та непростій геополітичній ситуації. Тайвань активно підтримує Україну. І в залежності від того, як світ відреагував на російську інвазію нашої держави, в принципі, складається сучасна доля Тайваню. Але насправді не все так тут є просто, як може виглядати зовні. Тож у цьому відео пропоную розібратися з історією Тайваню, сучасністю і трішки зазирнути у можливе майбутнє, а також поспілкуватися із представниками української спільноти у Тайвані. Впевнений, вам буде цікаво та корисно. Поїхали! Ми розпочинаємо наше знайомство з Тайванем у дуже символічному місці, на так званому Treasure Hill, або пагорбі з різноманітними цінностями і скарбами. Так ось та територія навколо так була побудована і заселена членами військових родин, які прибули на острів Тайвань після завершення Другої світової війни і після програшу громадянської війни в Китаї. Вони сюди приїхали разом з своїм тодішнім лідером, націоналістом китайським Чан Кайшеком, який згодом став керівником новостворення держави Тайвань, фактично програвши в китайських комуністів. В результаті цього Тайвань взяв прозахідну політику, він підтримався Сполученими Штатами Америки і був активно інтегрований в західний економічний світ, що в результаті позитивно відбилося на добробуті місцевого населення. Окрім того, Тайвань є однією із небагатьох справжніх вільних демократій у цілій Азії. Проживаючи ось в таких спільнотах, місцеві люди почали формувати свою власну націю та ідентичність. І, звичайно, що певні спіритуальні речі такі невід'ємною частиною. Саме тому в Тайвані, в принципі, багато де можна побачити численні храми. Ось, і теж додам, що, скажімо, цей храм є такого розміру, ось зверніть увагу, так? Ну, практично як третина цілого селища, звідки, друзі, ми почали з вами тутешню розповідь. Дещо, що мене насправді вражає в Тайвані, це те, наскільки вони інтегровують такі історичні мотиви в сучасну архітектуру. Так, отже, ми бачимо такий великий, цікавий комплекс з традиційними мотивами. Далі частину сучасного міста навколо, гарну площу відпочинкову і, звичайно, що відомий Taipei 101 Tower. До слова, протягом тривалого часу, власне, цей хмарочос був найвищою будівлею у світі. І зважаючи на те, що тут є активна сейсмічна зона, в ньому були використані просто неймовірно так інноваційні різноманітні рішення, аби втримувати ось цю структуру висотою понад 500 метрів у випадку так можливого землетрусу. Тобто, насправді, тут все дуже-дуже грамотно так облаштовано і тайванці завжди так шукають найкреативніші способи реалізувати певні речі, але витримавши комфорт для своїх мешканців і, звичайно, що засоби безпеки. Скажімо, зараз тут неможливо збудувати будинку без окремого спеціалізованого облаштованого бомбосховища. І це є тут вже місцевий стандарт. Зазвичай, де б я в світі не бував, мені завжди вдається зустрічатися з місцевою українською спільнотою. Ось, адже таким чином ми вибудовуємо горизонтальні зв'язки між нашими людьми у світі. Ось, і це також позитивно впливає на загальну картину. Так от, виявляється, в Тайвані є, хоч і не численна, але все ж таки українська громада. І тут щойно зустрівся з, як правильно, Олексій, Олександр. Олексій чи Алекс? Алекс, Олексій, так. І дякую, що ти мені написав. Як ти мене знайшов? Ми зібрали гроші на дрон 93-ї бригади.
і спілкувалися на інстаграмі з дівчиною Настею, яка в Україні збирає гроші. Вона навчалася в ліцеї з Танею, яка тут у нас на Тайвані, яка робила збір на ці гроші, на дрон. І Настя питає мені, а ти знаєш такого Ореста? Я говорю, я не знаю. Вона надіслала мені лінк і каже, він, до речі, в Тайбеї зараз. І може, я його особисто не знаю, але може вам буде цікаво познайомитися. І я зразу написав, тому що ж нас громада, як ти кажеш, не така велика, і нам завжди цікаво спілкуватися з українцями, які приїжджають сюди з України, тому що вас не так багато. І написав тобі, і все. І от зараз ми ходимо по Тайбею. І це було насправді дуже правильне рішення, друзі. Так що, якщо ви знаєте, що я десь є поряд, не посоромтесь, напишіть мені, я зроблю все можливе, аби з нашими побратимами обов'язково пересектись. Зараз підемо в найстаріший торговий район Тайбею. Нам дуже цікаво, і знайдемо там якусь місцеву їжу. Ловим. Ну, такі манери тут. Отак. Ти опоздав і все. Заговорилися. Ну, буде ще один. Заговорилися і все, і на автобус не встиг. Розкажи, чого ти приїхав в Тайбей? Цікаво, як українці попадають сюди. Основна мета цієї поїздки – це те, що моя дружина Марта організовує тут виставку мистецьку, так? Так, да, це вже її другий так проект. Вона минулого року робила таке щось подібне. Mm-hmm. Ну і треба підвідносити, розвивати типу далі. Коли я запустив англомовні ресурси про війну в Україні, з першого дня повномасштабного вторгнення англійською мовою, будучи там у Львові, так? В Україні, мною почали контактувати купа різних організацій з цілого світу. Я активно співпрацюю з журналістами, медіа, вибудовую міжнародні зв'язки між Україною та світом. На перших етапах війни однією з найбільших аудиторій були саме тайванці, тому що вони себе дуже співставляють з нашою подією. І в залежності від того, як світ відреагував на події в Україні, залежить і доля Тайваню, в принципі. Тобто Китай тут прораховував, правда, свої певні кроки. Да. Ось, і я комунікував... Таким чином нас багато тайванців тут теж підтримують. Да. І я комунікував з різними організаціями, там ми публікації робили спільні, я робив лекції, виступав, брав участь в публічних дискусіях політичних тут онлайн. Ну от. І мені цікаво також, раз вже Марта тут є, да. То я думаю, я теж приїду, відновлю ці свої контакти і будемо ту справу продовжувати далі. Добре. Так, добре, от така типу річ, і ми з ними тут спілкуємося, я тут зустрічаюся і, власне, з медійниками. І також навіть з хлопцем, який нас воював в Україні, легіонер, що я йому деякі речі, там пакуночки направляв. Тобто, от така історія. Супер. І, в принципі, ми працюємо на цій ниві. Будемо надіятися, що буде більше співпраці Тайваня з Україною, тому що ми хочемо допомогти Тайванської раді і Української раді знайти спосіб, як встановити відношення офіційне, тому що ясно, що від Китаю Україні не буде нічого, Тайвань як демократія, і як страна, в якої є стосунки з нашими всіми сусідями, з Польщею, з Литвою, з Чехією, дуже гарне відношення. Треба, щоб Україна теж мала стосунки з Тайванем. Я скажу, що з торговим представництвом, торговою палатою Тайваню в Варшаві в нас є вже фактично дружні відносини. Тобто ми знаємо людей, які там працюють, вони в нас теж самі вийшли, тому цей напрям розвивається. А на рахунок Китаю скажу, що в мене є товариш, китаєць, який в Пекіні викладає політологію, і він перший серед науковців місцевих виступив, друзі, з чіткою проукраїнською позицією. Тому на даний момент я з ним теж комунікую для того, аби організувати ряд лекцій в Китаї. Раз ми вже тут на районі, в Східній Азії, то це теж треба зробити. І це також такий один із важелів, аби формувати публічну думку в країнах, які впливають на можливості Росії у світі. Тому що якщо нам вдасться завернути хоча б частково китайський соціум на нашу сторону, це вже буде плюс. Перед Тайванем, скажімо, я був в Індії,
де також пропрацьовую ці механізми. Ось, ось така моя робота зараз. Також я регулярно долучаюся до різноманітних зборів наших військових і щиро закликаю це робити і вас. Зокрема, на даний момент мої колеги із організації «Байрактар», яким я дуже довіряю і завдяки яким нам вдалося передати на схід купу сил вселенної корисних матеріалів для нашої перемоги, проводять збір на 3 антидронових засоби. Друзі, вітання. Мене звати Ярослав, я один із засновників волонтерської спільноти «Байрактар». Наразі в нас проходить збір на антидронові засоби для 410-го батальйону 41-ї бригади. Один антидрон ми їм вже придбали і передали. 410-й батальйон 41-ї бригади висловлює вдячність команді «Байрактар», особливо Ярославу Інгульському і людям, які приєднались до збору. Слава Україні! Героям слава! У нас триває збір на другий антидроновий засіб вартістю 240 тисяч гривень. 200 тисяч ми вже зібрали, ще потрібно трішечки. Військові знаходяться на сході України, там літає великий спектр ворожих дронів. FPV-дрони, дрони зі скидами, розвідувальні дрони. І для цього їм потрібен якісний антидроновий засіб. Будемо вдячні вам за ваші донати, за вашу допомогу. Ну, а якщо ви будете дивитися це відео вже пізніше, коли даний збір буде закрито, все одно заходьте на сайт організації «Байрактар», ознайомтеся з тим, які там проходять на даний момент актуальні ініціативи, та підтримуйте, звичайно, що їх. Лінк на сайт залишаю в описі до цього відео. Наближаємо перемогу разом. Фу, приїхали ми вже в цей райончик, потихеньку тут бачите, вже просуваємося в такі нетрі невеличкі. А Олексій, яка твоя історія? Що тебе сюди привело взагалі? Як ти опинився в Тайвані? Моя дружина американка, але в неї батько тайванець. Я жив 25 років в Америці. Ми жили в Сан-Франциско, біля Сан-Франциско. Потім переїхали на Гаваї, тому що там живуть батьки моєї дружини. А потім ми давно вже думали, як гарно було би пожити на Тайвані. Тобто ви познайомилися в Америці? Так, ми познайомилися в Америці. І потім якби я за нею поїхав на Гаваї, а потім на Тайвань. Ну знаєш, я ж був вже іммігрантом один раз. Ага. Другий раз це... простіше. Так. І в мене, ми були тут один раз, я знав, що тут гарно. Ми хотіли, щоб наші діти вивчили мандарин. Угу. І просто хотіли пожити в іншій країні. Приїхали сюди за 6 місяців до початку повномасштабного вторгнення. І коли все почалося, я вийшов з прапором біля московського представництва. Познайомився там з всіми українцями і з того часу працюю над підтримкою України тут, в Тайвані. Круто, така слухай. Історія. І надихаючі речі, де кожен, так, певним чином, до великої справи долучається. А звідки ти з України, якщо не секрет? Я виріс в Харкові і переїхав в Америку, коли мені було 17. Ага. Це була зовсім інша Україна. Це було дуже давно. Я активно працюю в плані залучення людей безпосередньо до України навіть зараз. Угу. І в жовтні цього року ми мали великий проект, де ми проводили своєрідний такий Novotmania Travel Awards, такий Оскар у сфері подорожей у Львові. Угу. І крім цього, що був едукаційний візит на схід, на прифронтові території. Ми відвідували Харків, відвідували Ізюм. Робили тестовий маршрут, маршруту пам'яті навколо Києва. Тобто ми стали фактично першою групою іноземців, не дипломатів, не журналістів, які звичайні люди, мандрівники, відвідали Україну. Так? І це теж дуже важливо, тому що чим більше в нас є людей з-за кордону, тим більше в нас є підтримки і можливості про себе розказати, я вважаю. Так. Тобто завжди простіше допомагати людям, якщо ти знаєш їх як людей. І якщо ти бачиш, як вони живуть. Так що це дуже гарно, да, і щоб люди знали, що можуть приїхати, і як прекрасна Україна. Я теж приїду,
коли буде в мене час, тому що ж коли я ріс, це був Радянський Союз, і я був в Україні в трьох містах. Я був в Харкові, в Житомирі, в Одесі, і все. Я більше ніде не був. А як тобі Тайвань? От ми зараз ходимо по вуличках, так воно все колоритненько виглядає. Які твої спостереження, ось, як людина, яка тут відносно недовго? Ну, як би я виріс в Харкові, в великому місті, мені тут комфортно. Тайбей, дуже гарний город, працює все гарно. Це те, що було в нас з автобусами, це... виняток, радше. Так, це виняток. І тайванці дуже приветливі люди, тобто дуже к іноземцям відношення дуже гарне. І мені комфортно. Тобто я проблеми з освітою для дітей, там, ну, такі битові. Но люди, їжа, природа, Тайвань – прекрасна страна. До речі, отак, друзі, прогулюючись вуличками Тайваню, воно має такий, знаєте, свій азійський колорит, багато вуличної їжі, багато таких трошки зачовганих речей. І насправді, зважаючи, що це є 21-ша найбільша економіка світу і однією із найрозвинутіших суспільств в нашій планеті, в принципі, так з першого погляду не виглядає. Типу, такі самі подібні речі так є в багатьох країнах третього світу. Тим не менше, в Тайвані це нормальна поширена практика. Ось. І як це не все є так, як воно може здаватися з першого погляду. Адже насправді Тайвань це є один із чотирьох азійських тигрів, які задавали ритм розвитку економіці цілого світу в другій половині 20-го століття. От десь воно так. Да. Що, я думаю, на такій ноті є сенс перекусити вже, правда? Так. Да. Дуже голодний вже. Треба сідати. Так. Опа. Ууу. Це. Ага, окей. Що тобі принесли? Принесли такий нудлс з свинина. Свинина. Це свинина. А це, я думаю, як інтестинс. Внутрішні органи. Так, да, внутрішні органи, суп з внутрішніми органами. Такий дуже такий простий. Органи в соус. Оп. І назад в органи. Так, да, і назад в органи. Зараз ми опинилися на такій історичній вулиці. Це один із численних традиційних районів, розкиданих навколо Тайпею. І, власне, є сенс торкнутися минулого цієї країни. Отже, Тайвань – це острів. Так? Ось тут на схід від континентальної частини Східної Азії і Китаю, звичайно, що. І традиційно тут завжди проживало місцеве населення немонголоїдної раси. Тобто це люди більш подібні до Індонезії, ось до цих всіх тихоокеанських островів. Китайці етносу хан, тобто цих, яких є найбільше, почали сюди переправлятися в 16-17 століттях і зовсім скоро почали становити вже більшість тутешнього населення. Тобто, фактично, це було таке, знаєте, королівство і одна із провінцій Великого Китаю. Сюди часто приїжджали мореплавці з європейських країн, зокрема, неподалік звідси навіть є збережений форт, який свого часу збудували португальці і потім певним чином ще так контролювали протягом історичного періоду голландці. Ось. Але, в принципі, це якби невід'ємна така частина, знаєте, цього китайського світу була протягом тривалого часу, аж поки в кінці 19 століття Тайвань не окупувала Японія, котра тоді вже набирала індустріальної та військової міці. Тобто, фактично, аж до кінця Другої світової війни тут панували японці. Буквально в той момент, коли закінчилася Друга світова війна, в Китаї була громадянська війна. Тобто, націоналісти боролися проти комуністів. Так вийшло, що послідовники Мао Цзедуна перемогли, і тодішній уряд, а також все населення, яке підтримувало Чай Каншека, тобто націоналістів, аби хоч якось вижити і втриматися, перебралося ось сюди на острів Тайвань, з якого було вже значно стратегічно простіше утримати власні території. Десь приблизно в той момент вже світ активно бурлив, так, після закінчення Тристової війни ми вже стали на порозі Корейської війни, і, власне, це був такий
ну, сказав би, такий ефективний, необхідний засіб впливу з точки зору Америки. Тому вони висловили підтримку Чен Кайшеку проти комуністичного Мао Цзедуна у Китаї. І фактично з того часу Тайвань розвивається собі абсолютно окремо від Mainland China. У 80-х роках відбулися перші демократичні вибори, і місцеве населення вже повністю почало формувати свою власну ідентичність. Це люди сучасні, багато з них говорять англійською мовою, і більшість з них не бачить себе інтегрованими в Великий Китай, що, звичайно, що розбігається з офіційною політикою цього величезного сусіда. Так що побачимо, як будуть справи далі, друзі, рухатися. Факт того, ми маємо два таких Китаї, так можна умовно сказати. Вони мають зовсім різні обличчя, але економічно, як перший, так і другий, активно впливають на процеси у нашому світі. Дивлячись на цю архітектуру, друзі, це насправді мені нагадує Японію, так, історичними з такими будівлями і навіть організацією вулиць. І це, власне, ще одне з підтверджень того, що Японія тут залишила свій такий доволі великий легасі. Коли мене запитують, як ти можеш охарактеризувати Тайвань, то я зазвичай кажу наступним чином, що тут це така комбінація китайських людей з японським етикетом і з американською свідомістю так до комерції, до демократії. Ось десь таким чином так тут поєднуються ці три цивілізації, так можу сказати, не побоюсь цього слова. Так, ну що, все, дякую українцям в Тайвані, радий був зустрічі. Радий зустрічі. Ось тобі сувенир з Тайваня. Це українська кішка і тайванська кішка. Підтримка. Це було графіті, намальовано в Одесі. Вау! З такими графіті художниками, коли нам дали можливість його продавати тут. Тайвань з Україною, Тайвань Україна з Тайванем. Па-па. Це якийсь такий вже, бачите, трошки бідніший райончик виглядає. Такий трохи замурзаний. От, щось позакривано. Такий дуже-дуже локального формату. Так що не весь Тайвань такий яскравий, багатий, сяючий. Дуже багато є і ось таких районів. Оба-на, який колорит. Бачите, в різні боки. Тялечко собі на велосипедику їде. Ось. І дуже тут тісно. Все припарковано, кожен метр розписаний певним чином. Тут така вафельниця є для організації руху. А так, загалом, це явно не виглядає на 20-ту економіку світу. В багатьох найбідніших районах нашої планети я бачив подібні нетрі. Дивіться, як тут проводи організовані, наприклад. Але, як я казав, це лише одне із облич цієї країни. В цій, власне, такій диверсифікації її краса. Медійна робота – це надзвичайно важлива частина діяльності, яка впливає на багато глобальних процесів. І просто дуже-дуже приємно, що в українців навіть є своє так радіомовлення тут, в Тайвані. Ось я прийшов в студію Taiwan Radio International, так, і в нас тут зустрічає дуже спеціальний гість. Привіт! Привіт всім! Я Сашко з Української служби Міжнародного радіо Тайваню. В нас, до речі, немає радіомовлення, але є соціальні сторінки, тож, будь ласка, переходьте, дивіться, читайте, слухайте голос Тайваню українською мовою. Зараз ми записуємо невеличке інтерв'ю про мою діяльність взагалі на міжнародному форматі. Ось, і біля цього відео, друзі, знизу будуть прямі безпосередньо лінки на наш повний ефір, який ми разом з Сашком зазнімемо. Тому обов'язково переходьте, користайте і поширюйте з вашими колегами. А крім того, підписуйтесь на Taiwan Radio International, тому що це є наші партнери, наші друзі ось в цій неймовірній країні. Українській аудиторії. Хочу сказати, так, що наша українська служба Міжнародного радіо Тайваню відкрилась у листопаді 22-го року як реакція на вторгнення в Україну Росії, тому що до цього
вважали, що українці слухатимуть російську службу RTI, але потім, звісно, після повномасштабного вторгнення трохи та аудиторія почала відділятися. І нас запросили працювати над цією службою. І ну, ми не найновіша мовна служба, до речі, після нас ще відкрилась малайська. От. Але працюємо, інформуємо українців про Тайвань і тайвансько-українські відносини. Круто. А ще розкажи, будь ласка, трошки свою історію. Як ти в Україні, розумію, ти провів багато часу і зараз все тут. Я взагалі не з тайванців, я з українських корейців. От, виріс в Україні, звісно, але вже 2 роки, ну, з 21-го року живу в Тайвані. Круто. Дякую, друже. Тут я маю нагоду з різними українцями зустрічатися, і, власне, однією з осіб, які зі мною вийшли на контакт, є Марія. Марія, привіт, хай-файв. Привіт. Дякую, що мені написала. Дякую, що запросила. От. І я так розумію, ти тут вже деякий час проживаєш, і, власне, досліджуєш питання геополітичного характеру, ти є таким яскравим представником української спільноти в Тайвані, і, якось певним чином, навіть береш участь в цих всіх процесах міжнародних. Можеш нам трошки розказати, що ти тут робиш, як ти тут, звідки? Там. Добре, ну ти мене прям перехвалив трошечки, але насправді так, я сюди переїхала 4 місяці тому, трошечки більше, в кінці серпня минулого року. Угу. І моє знайомство з Тайванем почалося більше року тому, коли я сюди вперше приїхала в робочу поїздку. Ми на меті мали пояснити більше тайванцям про Україну, поділитися нашим досвідом оборони, тому що тайванський уряд зараз активно переймає наш досвід, бо вони знаходяться в приблизно схожій ситуації, коли величезна держава з величезними запасами зброї та кількістю людей може напасти на них. Тож для них це зараз дуже важливий момент дивитися на Україну, вивчати досвід. І ми сюди з моїми колегами чеськими приїжджали двічі для того, щоб розповісти конкретніше про те, як ми діяли. З першого разу, після того, як я сюди потрапила, я дійсно влюбилася в Тайвань. Мені було тут максимально комфортно, люди шикарні, вони нас активно підтримують. Я ще не зустрічала нікого, хто б дізнався про те, що я з України, хто б не виразив слова підтримки. І навіть не запропонував допомогу, наприклад. Mm. Навіть з урахуванням того, що мені ця допомога не потрібна поки що. Особисто тобі мається на увазі, так? Так, так. Особисто мені, наприклад, пропонувала офіціантка в ресторані, де я їла. Mm. Вона дізналася, що я з України, і вона сказала, якщо тобі потрібна допомога з документами, з житлом, з роботою, то тільки скажи, я тобі допоможу. Mm. Мені особисто вона не потрібна, ця допомога, але саме таке ставлення, воно дуже розчулює. І я вирішила сюди приїхати надовше, отримати цей досвід життя. І піднімати цю тему. Я розумію, що ти професійно, ти, власне, якось включаєшся у ці всі процеси. Чим саме тут займаєшся? Ну, частина моєї роботи – це волонтерство, тобто це участь в протестах, це участь в якихось заходах, це навіть не робота, це більше те, чим мені хочеться тут займатися, поширювати інформацію про Україну в таких неформальних, час таких неформальних заходах. Тут активна дуже українська спільнота, проукраїнська спільнота, яка організовує шалену кількість заходів, тому є постійна можливість десь долучитися, десь допомогти. Але моя основна робота – це аналітика. І станом на зараз я намагаюся українською мовою українцям розповісти більше про Тайвань і про те, наскільки Тайвань може бути важливим для України в майбутньому і наскільки він важливим є зараз. Так. Що українцям треба знати про Тайвань в тому контексті зараз? Тайвань зараз знаходиться в ситуації дуже схожій на українську ще кілька років тому, коли величезна держава постійно протягом десятиліть погрожує напасти і окупувати. Тайвань – це де-факто окрема країна зі своєю економічною системою, політичною системою, окремі візи ми маємо в Тайвані, аніж від Китаю, аніж в Китаї. І тайванські люди зараз активніше підвищують свою обізнаність щодо своєї ідентичності. Все більше тайванців, вони етнічні китайці по факту, але все більше тайванців зараз асоціюють себе з Тайванем, аніж з Китаєм. І вони намагаються нам допомогти, тому що у них є таке дуже
strong, дуже сильна асоціація війни Росії проти України з потенційним нападом Китаю на Тайвань. Тому з самих перших днів війни вони нам допомагають. Вони допомагають фінансово, гуманітарно, інформаційно і політично. Я не зустрічала жодної промови тайванських високопосадовців в Європі і в Тайвані, де б не було згадки про Україну. Цікаво. Ти знаєш, я отут вже перебуваючи не перший раз і спілкуючись з місцевими людьми, я навіть зауважив, що мені було дивно, як, незважаючи на таку нібито картинку, що Китай проти Тайваню типу ворогує там і навіть там десь певним чином страшить, все одно між тими країнами є дуже багато зв'язків вибудованих. Тобто люди вільно подорожують, тут літають літаки. Багато тайванських підприємців запускають якісь виробничі лінії в тому самому Китаї. Тобто, спілкуючись з місцевими такими звичайними тайванцями, ну, з їхнього боку я якогось такого остраху не побачив. То яким чином, зважаючи на всі ці фактори, так неочевидні для багатьох людей, Тайвань і Китай продовжують далі якби співіснувати? Ну, ти згадав про те, яка ситуація була в Україні до 2022 року і до 2014 року. Також у нас були зв'язки з Росією, і якби багато людей, знову ж таки, не всі, але багато людей продовжували тримати і розвивати ці зв'язки. Я думаю, це можна порівняти з ситуацією, яка наразі є в Тайвані щодо стосунків з Китаєм. Але я можу сказати, я читала багато досліджень соціологічних від тайванських організацій. І після початку повномасштабної війни все більше і більше тайванців укріплюються в цій думці, що дійсно Китай є небезпечним і що треба від нього відмежовуватися. Тому я думаю, що повномасштабна війна в Україні дала теж поштовх до усвідомлення цієї проблеми активніше. І наразі тайванці активно готуються. По всій країні відбуваються різні тренінги, наприклад, з польової медицини. Відкрита Кума Академі – це допомога цивільним в тому, як можна обороняти себе та свою країну. Його відкрили в вересні минулого року. І на момент відкриття цієї академії 6 тисяч людей було в черзі на навчання. Тобто це теж показує те, що тайванці все краще усвідомлюють небезпеку. Насправді, пересуваючись по Тайпею, я якби бачу навіть такі, знаєш, таблички, наклейки, видно, що вони нові, і там написано, типу, що сховище від там авіаційної атаки там знаходиться в цьому напрямку. Тому якби це, мабуть, теж є один з таких індикаторів, що щось може, мабуть, бути, або принаймні вони розраховують на різні варіанти розвитку подій. І насправді, якщо в Тайбеї це ще не дуже помітно, але в багатьох містах інших по Тайваню можна помітити, як винищувачі тренуються, тому що все частіше Китай намагається через навчання або умовну випадковість в лапках порушити повітряний простір Тайваню. І це поки на рівні погрози, це відбувалося раніше, відбувається і зараз, але наразі держава більш активніше реагує на це, на такі події. Стосовно суспільних настроїв, тобто ти кажеш, тут є прокитайська партія і, умовно, там протайванська, прозахідна. Я не знаю, мабуть, в Україні теж можна сказати, що там до 22 року теж була проросійська партія, так? От. Наскільки оцей баланс тут існує з публічною думкою? Тому що в нас 20 років тому це було 50-50, після 14-го це там стало 70-30, зараз в Україні це вже 95-5. Яким чином тут ось ці терези розмежовуються? Ну, за останніми опитуваннями, взагалі, різниця між рейтингом кандидату від прозахідної партії і між кандидатом від прокитайської партії, вона мінімальна. Тобто це дійсно поки що, звісно, попередні результати ми наразі не можемо знати чіткі, але опитування різних організацій, які цим займаються вже довгий період часу, показують, що різниця там складає менше 5%. Тому насправді мене зараз це трошки лякає. Я з нетерпінням чекаю на вибори, які будуть, для того, щоб зрозуміти, яким же курсом Тайвань буде йти в найближчі роки. Але якби наразі складно передбачити кінцевий результат.
Ну, друзі, ви цей результат вже будете бачити, коли це відео буде опубліковане. Події в Україні насправді є такі, ну, доленосні для самого Тайваню, так, тому що багато світових політиків не прораховують, як світ міг би відреагувати в питання там конфронтації Китаю. І, мабуть, Китай зацікавлений в цьому анексії чи об'єднанню, так, залежно, як це хто хоче сказати, не військовим шляхом. Тому що він бачить, що відповідь може бути дуже агресивна, і тому вони багато всього роблять, власне, аби політично так цю гру виграти. Звісно, пріоритет Китаю є тиха окупація, тобто окупація через економіку, через торгівлю, через інформацію, через політичну систему. Втім, казати про те, що санкції можуть зупинити Китай від потенційного вторгнення, ну, я б на таке не наважилася, тому що ми знову ж таки бачимо приклад Росії, на яку наклали максимальну кількість санкцій і яка втратила шалену кількість людей, і вона продовжує тероризувати Україну і здійснювати злочин геноциду. Тому мені здається, це навпаки показник того, що автократії не зупиняться не перед чим задля досягнення своїх кровожерливих амбіцій. Тому додатково ще також треба не забувати, що світ не зміг викинути з свого зі своєї економічної системи, зі свого економічного енвайрменту Росію. Китай має набагато сильнішу економіку, тобто це буде ще складніше, незважаючи на те, що демократичні країни, наші союзники та партнери намагаються накладати санкції, перешкоджати паралельному імпорту і торгівлі, все одно Росія тримає свою економіку плюс-мінус на плаву. Звісно, з втратами, але не такими критичними для того, щоб зупинити цю війну. З Китаєм буде це зробити ще набагато складніше, бо це друга економіка світу. Ну що ж, сподіваємося, що Тайвань втримається на плаву і буде продовжувати розвиватися, адже це такий наш форпост демократії в Східній Азії. На цьому я дякую тобі за те, що виділила час. Бажаю успіху, Марічка. У мене, до речі, сестра Марічка теж. Всіх твоїх напрацюваннях. Дякую за те, що ти робиш. Потрібно, так, аби наші люди свої 5 копійок вставляли в різних так, системах по цілому світі. Так що контакти я твої лишу. Якщо хтось буде в Тайвані, поцікавитись, міжнародна співпраця. От. Так що комунікуйте, а ми тим часом, друзі, далі продовжимо досліджувати, як ситуацію в Тайвані, так сам зустрік то і столицю цієї країни Тайпей. Рухаємося далі. До побачення. Однією з найприкольніших особливостей Тайваню та й зрештою інших країн Східної Азії є так звані нічні ринки. Отже, ми бачимо ожвавлену вулицю. Тут у нас автобуси зупиняються, там трошки далі є станція метро. І фактично люди, повертаючись в свої спальні райони, потрапляють ось на такий, начебто на перший погляд, стихійний ринок. Ось. Тобто тут, такі, бачите, торговці собі просто розкладають кіоски такі, і ось так прямо на вулиці, кудою транспорт ходить протягом дня, розставляють так і торгують. Люди, йдучи додому, спілкуються з друзями, тут зупиняються, вечерюють великою мірою, так, і взагалі певним чином навіть відпочивають після активного робочого дня. Річ у тому, що тайванці є такою, знаєте, спільнотою, яка культивує важку, довгу працю. Багато з них залишаються в офісах понад урочний час. І, в принципі, в багатьох фірмах це навіть додатково не оплачується. Тому такі ринки відкриті є доволі до пізнього періоду часу, і сама назва Night Market, звичайно, що говорить сама за себе. Наші зустрічі та спілкування з українцями в Тайвані продовжуються. І в такий гарний, теплий вечір зустрівся з Русланом. Друже, привіт. Привіт. Радий бачити. Дякую, що вирвався. Я знаю, активний був робочий час, але ввечері треба, якби, виділяти час для спілкування. І
Ти тут почуваєшся як свій. Я так розумію, що ти десь тут вже трошки перебуваєш часу, ні? Я проживаю тут 4,5 роки зараз. Ага. Так. Я б не сказав як свій, бо я, чесно кажучи, мандарином взагалі не спілкуюся. Може, там 140 слів знаю, щось в такому дусі. Оскільки я проживаю доволі довго, знаю там доволі багато українців, інших іноземців, місцевих. Я люблю подорожувати дуже, тож вже пережив деякий щит тут. Який щит, наприклад? Але, ну, здебільшого те, що цікаво пережив тут, це пов'язане з культурним шоком. І оскільки я переїздив сюди саме для роботи, бо компанія мене наняла прямо з України, з релокейтом до Тайвані, то здебільшого я фокусувався на роботі десь перші 3 роки або там 2-2,5 роки. І було дуже багато такого культурного шоку з тим, як тайванці працюють, особливо після українських компаній. Бо нехай я працював і у великій українській компанії, але я б не можу сказати, що все було зроблено на професіональному рівні, а тайванці вони дуже сильно вбиваються, що прям буде прям дуже вивіреними, професіональними, щоб, знаєш, бо є така штука в Азії, як тримати обличчя. Так. І якщо ти щось зробив не так і втратив обличчя, це все, це типу крест на твоїй кар'єрі, принаймні у цій компанії. Поясни, будь ласка, глядачам, я думаю, що дехто не в курсі, що означає термін «втратити обличчя». Термін «втратити обличчя» — це така дуже азіатська річ. В азіатських країнах люди переймаються за їхню особисту репутацію дуже сильно. Тобто, в принципі, ми всі переймаємося за нашу репутацію в певній тій або інакшій мірі. Але для них це як зеніт усього. Типу, вони переймаються тим, що думають про них їхні друзі, їхні рідні, їхня сім'я, співробітники, особливо співробітники. От для них чомусь це дуже, дуже важливо. Наприклад, в наших країнах практично повністю, мені здається, відмерла культура візитівок і давати цю візитівку. У Тайвані ти прям маєш давати візитівку 2 роками і там трошки нахилитися. Не прям як Японія, але все одно треба прям дати прям цілий респект людині. І це саме от походить з цієї от культури тримати обличчя і мати таку особисту ідеальну таку білу репутацію. Бо якщо ти, наприклад, там вимовиш якесь некультурне слово або навіть непрофесійне слово на роботі, до тебе вже буде таке трошки припущене, спущене відношення до тебе. Тож, наприклад, я у своїй першій компанії у Тайвані через оцю культурну адаптацію до роботи у великій корпорації, мені було, чесно кажучи, дуже важко. І мені здається, оскільки я, чесно, не боюся втрачати своє обличчя, коли я вчусь. Бо, ну, типу, ми всі вчимося, ми всі робимо помилки. Але от для них зробити помилку — це... Тобто тут присутній такий певний соціальний тиск певною мірою, так? Абсолютно, того, так. Того, що продумують інші, і ще, друзі, навіть гірше. Я думаю, один з таких найфатальніших так, помилок, які може кожен день зробити, це, типу, злі... втратити обличчя, не контролюючи себе, так? Що, типу, зірватися, почати кричати, якось агресивно поводитися, оце, типу, таке вже, мабуть, дно дном, ні, в даному випадку? Це вважається прям дно дном, і скажу так, якщо в Україні, я, в принципі, таке час від часу бачу, бо, ну, люди, коли вип'ють, звичайно, вони стають трошки більш шумними, вони себе не дуже сильно контролюють. Я це розумію, в нас не дуже за це переймаються. У Тайвані таке, в принципі, не відбувається. Я за 4,5 роки бачив лише один раз, що прям хтось реально прям кричав дуже сильно на вулиці на когось і мав прям таку брань дуже сильно. Але що цікаве, при цьому люди не дуже бояться, наприклад, почати плакати на вулиці. Ну, а тайванці, вони... емоційність. Така ранимість — це, типу, нормально тут вважається? Ранимість вважається нормально. Нормальним вважається, коли ти, скажімо так, всосеш ситуацію, смокчеш ситуацію, так, втримаєшся, і потім тихесенько поплачеш у подушку. Тож деякі люди розуміють, якщо хтось почне там плакати на вулиці або щось станеться не так, знаєш. Бо, ну, типу, воно дивно, але, ну, типу, ну, буває. Типу, життя складна. І це, можливо, навіть чимось є таке к'ют. Я так зауважив тут, скажімо, за постерами, за тою рекламою зовнішньою, вони дуже люблять такі милі речі, і в цьому теж, мабуть, частково є певна милота, ні? Ну, для мене навіть, коли тайванці злі, вони все одно виглядають милими, знаєш, вони
взагалі не виглядають якимись агресивними людьми для мене, або людьми, які можуть завдати якусь травму мені, знаєш, навіть коли зляться. Вони загалом дуже милі. І в Азії милість загалом це типу як культ. Тобі не потрібно бути гарним на обличчя, і тобі потрібно бути милим. Так. Знаєш? Я просто хочу показати, як виглядає мій проїзний документ тут. Давай. Я маю сказати, в мене, як дорослої людини, я собі дуже ретельно вибирав, як буде виглядати проїзний документ, бо їх дизайнів тут мільйон. Я дуже ретельно вибирав, і найкращий, найбільш спокійний, який я зміг знайти, це з Мікі Маусом з Діснея. Отак. Так. Я вже роки три ним користуюсь, Мікі Маусом з Діснея. Але добре, навіть мені не треба саманця його діставати, просто приклав там в автобусі чи ще і десь і працює. Так. Круто. Як ти тут зустрів війну, велику війну? Тож, якби тема дуже актуальна в Тайвані, правда? Ну, я, звичайно, не можу казати за кожного українця, але з того, що я бачу, скільки людей збирається на наші івенти, на наші збори грошей і так далі, мені щось здається, що немає українця у Тайвані, який не підтримував би Україну. Тут фактично тайванське суспільство включилося в ці всі події відразу, так? Раніше, мабуть, ніж українське, зважаючи на часові зміни, і відтоді активно так слідкує за цим всім, що ми робимо. І я хочу тут додати, що я буквально в перший день повномасштабного вторгнення, перебуваючи у Львові, запустив гумовні ресурси, аби транслювати події з України. І так вийшло, що однією із найбільших моїх аудиторій були саме тайванці. От це є частково причина, чому я зараз тут і чому ми вибудовуємо співпрацю між нашими країнами. Дякую тобі за це. Дуже круто. Дуже круто. От ми зараз тут в Тайпеї, чудова погода, люди ходять по вулицях, ілюмінація, так, все є. І виглядає все дуже мирно. Наскільки, на твою думку, є високим ось цей ризик китайського вторгнення сюди? Ризик, він є дуже високим. Тайванці цього не усвідомлюють, бо вони живуть дуже мирно. В них були перестрілки з Китаєм, дуже сильні іноді, але то було давно. І теперішнє покоління тайванців, які, в принципі, керують країною, які, в принципі, заробляють і роблять бізнес, вони відчувають себе, в тому числі з Китаєм, вони відчувають себе абсолютно в безпеці, чесно кажучи. Хоча люди, от в них є концепція того, що Китай може взяти владу у Тайвані в певний момент. Політично навіть. Політично. Загалом, мати контроль над Тайванем. Але в них чомусь немає такого концепту, що якщо вони будуть отримувати цей контроль, вони це зроблять насправді військовою справою. Вони чомусь думають, що ну, просто зміняться люди, які приймають рішення в Україні, і це все. Але, по-перше, чесно, Китай травлять пропагандою сильніше зараз, до війни з Тайванем. Сильніше, ніж Росія травила пропагандою проти України до війни. Навіть до 2014 і навіть до 2022 року теж. Травлять значно сильніше. Звичайні рядові китайці, не скажу, що всі, але доволі багато. Вони дуже негативно ставляться до тайванців, і вони просто, типу, відносяться до них, як ми відносимося до тих, хто воює зараз за ДНР і за ЛНР, причому по своїй волі, знаєш, в такому дусі. А ризик, я вважаю, дуже великий, але результат дуже залежить від того, як буде війна в Україні. Це саме причина, чому абсолютно кожна людина з тайванців, які підтримують Україну фізично, хто намагається тут щось допомагати, хто має гроші надіслати, хто має можливість організовувати відправку медичних карет, наприклад, як це вже кілька разів тут робилося. Всі вони це роблять, розуміючи, що якщо Україна програє, Китай приходить сюди 100%. Бо Україна програє не через те, що Україна не хоче воювати і не хоче боротися за незалежність. Україна програє через те, що не буде підтримки. Що не буде достатньо підтримки з Заходу. Україна – міжнародно визнана країна. Є певні юридичні договори, які вимагають від країн певної підтримки. І ціла Європа боїться, що Росія піде далі. А що з Тайванем? Ну там, це навіть не є член ООН. 100 кілометрів від Китаю, дуже далеко до будь-якої бази США або іншої країни, куди Китай піде. Тим паче це океан, це море.
висадка в іншу країну десанту, це неймовірно дорого і важко. Значно важче, ніж будь-що Росія робила в Україні. І до цього всього Тайвань, вона не визнана світом. Так. Взагалі. Тобто в них є співробітництво з США, навіть більше, ніж було в Україні, військове співробітництво, навіть більше, ніж було в Україні до війни. Але вона просто не визнана Тайвань у світі. І якщо щось почнеться з Тайванем, країна буде перейматися не через те, що Тайвань може перестати існувати, і не через те, що Китай може напасти на іншу країну після цього. Ні. Всі будуть перейматися лише через напівпровідники. А. Ну і, звичайно, через те, що Китай загалом стає ще більш сильнішим, але всі будуть такі думати, ну, господи, ну що там та Тайвань, вона маленька. Що відносно, в принципі, правда. Це, типу, 100 кілометрів поперек, 400 кілометрів в довжину. Це, типу, трошки більше Київської області, скажімо за так. Зате 22 мільйони людей. Отож би, і всі вони спілкуються мандарином, знаєш, і це їхня основна мова для спілкування. Тобто, навіть якщо тайванці будуть намагатися спілкуватися, скажімо так, в український манер, як ми, типу, спілкувалися російською, але хоча перейшли на українську, можуть нормально воювати з росіянами, бо вони нас не зрозуміють. Тут це не спрацює, бо всі розмовляють мандарином. Взагалі не спрацює. А тим паче, люди досі мають теж дуже багато зв'язків з Росією. І, на жаль, коли, наприклад, війна в Україні почалася в 2014-му, вона почалася з того, що ми вигнали Януковича, який був за Росію. І українці нарешті перестали, здебільшого принаймні, голосувати. Це ті, хто виступав за возз'єднання або за дружбу з Росією. Зараз у Тайвані дві основні партії, які борються майже ноздря в ноздрю. Там 5% різниці є. Так, це партія за демократію. Вона так і називається Демократична партія Тайваню. А інша називається Гоміндан. І ця партія якраз таки абсолютно відкрито виступає за мирні перемовини, за дружбу народів з Китаєм і з усім цим. Тобто співвідношення людей дуже, скажімо так, у поганий бік. І тут саме тому є насправді великий ризик того, що якщо Китай сюди буде намагатися перейти, багато людей просто навіть не встануть воювати. Але мені здається, це буде до того моменту, як люди не почнуть бачити, що Китаю абсолютно пофіг, кого вони вбивають, кого вони гвалтують, в кого вони крадуть ті самі стиральні машини і так далі. Абсолютно пофіг. І коли тайванці це побачать, мені здається, вони вже включаться. Але правда в тому, що це буде занадто пізно. Це означає, що китайці вже висадяться до Тайваню. І це вже найгірша ситуація, бо найкраще боронити Тайвань як острів. Це коли китайці намагаються висадитися сюди. Отак от, друзі. Так що життя покаже. Бажаю тобі всього найкращого. Дуже дякую. Тут все було спокійно. І до нових зустрічей. Дуже дякую. Було дуже приємно поспілкуватися. Так. Ну що ж, настав цей довгоочікуваний момент, заради якого, власне, ми сюди в Тайвань і приїхали. Це виставка і участь у Art Fair. Мартусі разом з колегами. До речі, маю для Ореста запрошення, буде як VIP-колекціонер. І зараз я буду рада показати вам, як тут це відбувається. Це дуже незвично для Європи мати таку мистецький ярмарок, тому що ми не робимо це у готелях, як вони роблять тут у Тайвані і в деяких країнах Азії. Зараз ми знаходимося в величезному п'ятизірковому готелі Хаят. І на 10-му та 11-му поверхах відбувається мистецький ярмарок. Запрошую зі мною подивитися. Отже, як це працює у готелях? Два поверхи, кожна кімната, це окрема галерея, окремі митці. Ви можете заходити всередину майже як приватний простір, тому що все-таки це готельний номер, і дивитися мистецтво. Оскільки це мистецька ярмарка, тут люди не тільки дивляться, а ще й купують. Тож, надіюся, і українське мистецтво хтось собі у колекцію придбає. Ходімо, покажу нашу виставку, принаймні те мистецтво, яке ми сюди привезли з України. Надзвичайно цікавий формат. Я ніколи не думав, що так можна виставки проводити, але тут щойно дядечко один сказав, що це доволі популярний спосіб, як зараз роблять в Азії, тому що дає можливість зекономити на оренді приміщень. Ну і тут, в принципі, багато речей вже засетаплено. Ось це наша виставка. Тут написано, що це українська виставка китайською мовою. Тож запрошую. Одразу ви можете бачити, можете чути звуки, тому що у нас є відео, арт. Можете бачити інсталяцію Ольги Кузюри, яка дуже привертає увагу всіх, хто тільки заходить. Вони зразу такі, ого, а, це такі поплавлені вмикачі, типу, так? Це не поплавлені, це зроблені спеціальною технікою, це папір. Також ось тут. А, о, привіт!
Ось Ольга, одна з художниць. Вона та Марія Прошкова, Ольга Козюра і Марія Прошковська приїхали зі мною сюди, у Тайвань, для того, щоб представляти Україну. Зараз тут на арт-ярмарці, а потім на груповій виставці, де ми ще запросили двох тайванських художників, і я думаю, що це буде дуже цікаво і концептуально. Наразі розкажу трішечки про те, що ми тут показуємо. Оля може розказати про свої роботи, тому що хто як не автор розповість. Тож на цю виставку ми вирішили привезти в Тайвань два проекти. Один з них — це «Втрачена присутність», і взагалі для мене дуже якось є приємно, що проект, який говорить про майже втрачену пам'ять про людей, про цілі втрачені покоління, він існує, він живе вже 8 років, і що він потрапив на такий другий кінець планети. І ми знову і знову можемо проговорювати питання пам'яті, збереження і зміни підходу до такого, от, власне, процесів пам'ятання. Ось. Тож тут ми бачимо об'єкти із проєкту «Втрачена присутність», а також із проєкту, який називається «Залишайся в безпеці». Це проєкт, який насправді був створений ще до повномасштабного вторгнення і говорив про цю накопичену тривогу, про пошук безпеки, якоїсь опори. І це, як ми на мікрорівнях намагаємося це зробити. І особливо тішить, що от формат відбитку паперу, він чудово справується в таких подорожах, є дуже приємним і комфортним, як і в монтажу, і для дуже цікавий для споглядання. Це такий медіум, який, власне, він як, ну, власне, як документ. Тобто надзвичайно крихкий, делікатний, але це те, що надає вагомості будь-чому. І може фіксувати такі дуже делікатні стани чи заникаючу пам'ять про якусь подію. Зараз на цій виставці представлені двоє художниць, які приїхали зі мною цього разу, а також двоє художниць, які були зі мною у Тайвані і створювали свої роботи саме тут, у Тайвані. І ми приїжджали вже з ними на попереднього року на схожу мистецьку резиденцію. А зараз ми маємо дуже мало часу з художницями працювати над проєктами, тому багато робіт вже було привезено з України або видруковано просто фотографії. Тут ми потім подивимось на фотографії. Тут є ще також Міра Бачкур, це її роботи, вона створювала їх у Тайвані. І також роботи Вероніки Чередниченко. Вона ще зробила VR і відео, але ми не маємо місця тут його експонувати. Марія Прошковська, розкажу про неї, бо вона поки що не тут, ще не на ярмарці. В неї є відео і також фотографії. Це два проєкти, які дуже тісно пов'язані з Україною, які пов'язані з Бірючим, окупованим зараз. Також ця територія на фотографіях із відео, воно було знято до повномасштабної війни. Воно було більше про інтеграцію якогось досвіду, роботу над досвідами, над своєю пам'яттю. Те, що ми переживаємо інтеграцію у себе. Але після того, коли сталося повномасштабне вторгнення, тому що в інсталяції, саме у відео, там є, як Марія збирає землю, таку порох землю, і потім вона перемелювала під час перформансу її. Зараз додавалося друге значення, тому що ця територія була окупована, потім ми її відбили назад. І ось ця земля як приналежність до країни, до своєї землі, яку ти хочеш захищати. Це наразі все, що ми маємо тут. Я можу дуже багато розповідати концептуально, тільки ще зазначу, що всі ці роботи, вони пов'язані з темою пам'яті. Я, кураторка, задала цю тему як основу для роботи художників, які беруть участь і минулого року, і цього року, і навіть тайванських художників. Тобто всі ці роботи, вони пов'язані з темою пам'яті у широкому значенні. Пам'яті, травми, впливу пам'яті на наші прийняття рішення, що формує нашу пам'ять. І з війною, звичайно, адже вона нас закорінена в нас, нашу пам'ять вже назавжди. Сам факт того, що українські митці присутні на такій події в дуже так віддаленому куточку світу, в порівнянні з нашою локацією, теж багато чого значить. Тому що, як ви могли побачити у цьому відео, що співпраця ведеться на різних щаблях. Так? Це і в медійному плані, це в мистецькому, ясна річ, в політичному і навіть у військовому. Тобто, нам потрібно шукати ті такі, знаєте, канали, де кожен в межах своєї компетенції, своїх сильних так сторін може вибудувати як можна більше мостів між Україною та й не тільки Тайванем, а взагалі всім так світом, тому що
та війна, в якій ми зараз беремо участь, це фактично є своєрідна така глобальна масштабна справа. І чим більше ми зробимо цих точок дотику, які здатні переважити так нашу користь, тим, друзі, буде для нас всіх краще. Я маю дві гарні новини. У межах цієї виставки, цієї присутності на мистецькому ярмарку я вчора мала дуже гарні знайомства, які, я надіюся, буду продовжувати. І також показала нашу виставку тайванському міністру культури. Він приходив до нас, дивився, розповідали про Україну. Я надіюся, ця низова grassroots cultural diplomacy, культурна дипломатія, вона принесе плоди. Навіть якщо нам важко будувати на державному рівні ці контакти дипломатичні, то ми можемо їх будувати на особистісному рівні і на рівні організацій. Також гарна новина номер два. Ми маємо вже перші продажі, тобто є зацікавлені в українському мистецтві люди, які хочуть мати його у своїх колекціях. Мене це дуже тішить. Молодці, я теж тішуся, що таким чином вийшло це все робити. І, друзі, факт в тому, що співпраця наша продовжується, і такими кроками ми будемо її вводити на новий рівень. Скажімо, зовсім недавно я також мав зустріч в місцевому Міністерстві закордонних справ, де представник, котрий працює на українському напрямку, мене чітко запитав: Орест, що ми найкраще зможемо зробити для України? Тому я дав декілька цікавих рекомендацій в тому плані, і надіюся, що найближчим часом ми вже побачимо плоди цих кроків. Сьогодні я користуюся швидкісним поїздом Тайваню, і ми їдемо у місто Тайчунг. Це є друге найбільше місто в країні. Там я збираюся зустрітися з моїми друзями, з якими ми підтримуємо контакти. І хочу додати, що швидкісна залізниця в Тайпеї була збудована в кінці 90-х років. Поїзди розвивають швидкість до 350 км на годину. І от просто для розуміння, Тайчунг знаходиться за 180 кілометрів від Тайпею. І тривалість туди так пересування складає всього-навсього 40 хвилин, друзі. Ось така фантастика. Тобто багато людей, які проживають за 200 кілометрів, можуть просто-напросто на один день так їздити на роботу абсолютно інший куток країни. Швидкісна лінія поїзду простягається вздовж західної частини Тайваню, з півночі на південь, яка є дуже-дуже густо забудована. Таким чином, Тайвань є однією із найбільш густо заселених країн світу. Тобто на площі приблизно 35 тисяч кілометрів квадратних, це десь як Одеська область, проживає 22 мільйони людей. Лише вдумайтесь. Привіт, мене звати Оган. Як у вас справи? А у нас справи дуже добре. І насправді однією з причин, чому я вирішив приїхати в Тайчунг, ось сюди, це є друге найбільше місто країни, вся річ у тому, що минулого разу, коли ми тут були з Мартусю, 9 років тому, ми познайомилися з надзвичайно класними людьми. Ось їхня ціла родина. Нас тоді запросили на вечерю, ми гарно провели час і навіть зробили лекцію в місцевій школі. Так що варто підтримувати відносини з людьми на різних, так навіть, континентах. І незважаючи на те, що ми дуже мало спілкувалися проти того всього часу, тут 9 років пройшло, сидимо, їмо, бачите такі різні речі. І насправді почуваємось, наче от наша остання зустріч була лише вчора. Так що, друзі, вибудовуйте контакти. І це одне з того найціннішого, що можна в цьому житті зробити. Зараз я прийшов до своїх друзів додому. І, власне, тут ми вже були 9 років тому. В них є свій власний бізнес, вони продають
індустріальний газ по підприємствах навколо. А сам офіс ось так влаштований тут на першому поверсі, бачите, традиційні розкладки. Ось, вони також живуть в цьому будинку, там є кухня. І що цікаво, зверніть увагу на такі, бачите, надписи традиційною китайською мовою, мандарин. І, власне, я не запитався, що звідки походить ваша сім'я, що ви таким чином плекаєте сімейні традиції, так і займаєтеся спільною сімейною справою. Ось, більшість населення сучасного Тайваню сюди прибралося після Другої світової війни разом з урядом Чен Кайшека. Натомість сім'я моїх колег, так, ціла ця династія, можна сказати навіть так, проживає тут вже майже 300 років, будучи, власне, ну, одним із найстаршими поселенцями, китайцями тут, в Тайвані. Ось так цікаво, так все розвивається. Дуже рідко, коли в нас в Україні хтось може прослідкувати історію власної родини аж на декілька століть. Окей, значить зараз ми спробуємо зробити фотографію подібну до тої, яка у нас була 9 років тому. Давайте. А ось ми зараз заїжджаємо вже в даунтаун Тайчунгу. Таке велике сучасне місто. Цікаве, так, дає іншу перспективу того, як виглядають такі мегаполіси в Тайвані. І ще однією причиною, чому я вирішив приїхати в Тайчунг, стала зустріч з моїм таким віртуальним другом, з котрим я познайомився онлайн в Україні. Це тайванець, військовий, який в нас брав участь в бойових діях у іноземному легіоні. І ось зараз ми зустрілися в перший раз вживу тут, в Тайчунгу. Привіт, Лі. Hello, everyone. Do you know anything in Ukrainian language? You spent so much time there. And cho-cho, I don't know what that means. Cho-cho means like what? Yeah. In Russian, Oh, it's in Russian. I'm sorry. I'm not a Russian. And also, Atita. Atita? Один. Один. And дякую. Дякую. Добрий день. Добрий день. Вау. Коротка довідка. Лі брав участь в бойових діях в Україні ще з початку минулого року, і він, власне, особисто захищав Харків, брав участь в контрофенсиві на харківському напрямку. Тому хлопець багато всього пережив і в грудні потім вернувся назад до себе в Тайвань. Ми з ним активно переписувалися, надавали підтримку, і насправді такі відносини варто плекати. So, дякую тобі. Thank you very much for you for all what you are doing. Бажаємо йому всього найкращого і сподіваємося, що в майбутньому все буде добре. Можливо, Лі навіть до нас приїде. Дякую, Лі, дякую. Thank you, everyone. Зараз ми тут їдемо по центральній вулиці Тайчунгу, і насправді я ще не можу повірити, що я тут. Виглядає, наче якийсь сон. Зустрів хлопця, з яким ми бачили в останні 9 років тому, і тут ми вже разом півдня провели. Там колега, ми з ним тільки онлайн переписувалися, і тут, бачиш, знову вживу зустрілися. Ось, так що цікава штука життя, друзі. В Тайвані відчувається така, знаєте, стара розвинута економіка другої половини ХХ століття. Тобто ці будинки, вони вже не є такі, знаєте, яскраві, як багато хто будує у 21 столітті. Але вони стоять, вони працюють. Інфраструктура на місці. І це, власне, показує, що свого часу Тайвань став на правильний керунок розвитку, який чудово функціонує зараз. Причому, що вони обертів не збавляють, аж ніяк. Так що, такий цікавий візит видався в Тайчунг. Побачив давніх знайомих, розвіртуалізувався з трошки новішими і відновив контакти. Маю надію, що ще сюди повернуся і вам рекомендую, якщо будете десь тут на районі. Ось таким, друзі, видався Тайвань. Я сподіваюся, інформація в цьому відео показала вам певні нові речі, про які ви раніше навіть не здогадувалися.
Від себе скажу, що я задоволений візитом, вважаю його доволі ефективним і маю надію, що відносини між Тайванем та Україною завдяки цьому включно також вийдуть на якісно вищий рівень. Тож, працюємо далі. Успіхів і до зустрічі у наступних роликах. Па-па!